Маємо термінову оперативну інформацію з Херсону. Я нагадаю, що. Цей обласний центр, відколи його звільнили від окупантів, повсякчас перебуває під обстрілами під вогнем російської армії. Ну і сьогодні маємо інформацію від тамтешньої адміністрації про те, що Херсон знову під вогнем російської армії, на жаль, є жертви на Миколаївському шосе. За попередніми даними уламки ворожих боєприпасів травмували двох людей. Один із постраждалих, на жаль. Загинув на місці через влучання. Снаряду палає автомобіль. Рятувальники, медики та поліцейські вже працюють на місці обстрілу. Більше Більше інформації поки що з'ясовують. Я нагадаю, що от сьогодні вранці тамтешня військова адміністрація повідомила, що напередодні за минулу добу Херсонщину обстріляли понад 70 разів. Ну і загалом під обстріли також потрапив обласний центр. Не можуть окупанти відпустити того, що Херсон більше не їхній, не можуть, мабуть, самі собі пробачити... Того жесту доброї волі, як вони це а насправді наші сили оборони їх потіснили, так витіснили із Херсону і населених пунктів, які перебувають от, на території Миколаївської, на частині Херсонської областей не можуть вони цього пробачити, не можуть забути. І, зрештою, як би вони там не брехали, як би вони там не розказували, що це війна, де вони там лише військові бази якісь обстрілюють, ні ми от сьогодні отримали черговий приклад того, що Росія обстрілює лише цивільне населення. Це буквально цілеспрямований терор, який направлений на те, аби Україна якомога швидше здалася, так з. Лякалася і здалася. Ну цього не буде, але зрештою усі ми маємо бути небезпечними, тому що зважаючи на обстріл, який відбувся кілька днів тому, так, коли летіли ракети на різні області України, ніде зараз на території України не є безпечно. Тож сигналами повітряної тривоги не нехтуємо до укриттів, входимо, бо бачимо, що Росія не зупиняється ні перед чим для того, аби завдавати Україні болючих ударів. Ударів я ще раз підкреслю по цивільній цивільній інфраструктурі по цивільних мирних мешканцях.